На шахті номер 9 Нововолинська вимкнули електроенергію. Причина – заборгованість за світло, яка нині складає 4 мільйона гривень. Представники профспілки гірників кажуть, якщо найближчим часом не повернуть електропостачання, шахту може затопити. Мене дивує, що в попередні роки в таких випадках ніхто не вимикав електроенергію. Навіть влітку, коли зараз немає вугілля на складах, і фактично на станції немає вугілля. В цей же час відключаєте електроенергію, щоб зупиняти далі роботу наших шахт. Очевидно, це в інтересах країни-агресора, щоб купити вугілля в Росії, як це робилося завжди. За словами Михайла Волинця, в уряді шахтарям пообіцяли до 5 лютого відновити постачання електроенергії на копальні та виділити мільйон на погашення боргів.